У художньому музеї представили 18 репродукцій фресок каплиці Святої Трійці, яка знаходиться на території Люблінського замку у Польщі. За словами директора музею Ігоря Дуди, Тернопіль став першим містом не тільки в західному регіоні, а й в Україні, де відбувається така виставка. Фрески створили у 1418 році на замовлення князя Владислава Ягайла. Над їх відновленням реставратори працювали майже 100 років. Їх знайшли досить випадково в 1898 році. І протягом 100 років, власне кажуть, що і до сих пір ще продовжуються якісь реставраційні роботи. Великий князь Владислав Ягайло не випадково, напевно, замовив саме у групи майстрів, ясно, що руського походження. Це своєрідна перемога цивілізацій і перемога митців над війнами, адже в Люблінському замку, там, де є ця каплиця, в свій час була в'язниця. І от, коли була в'язниця, всі фрески були замальовані, тому що час війни, час насилля над людиною, мистецтво завжди йде на інший план. Але проходять роки, і коли були знайдені ці фрески і реставровані, ми маємо сьогодні можливість говорити про це, що цивілізація все-таки сильніша. Заступник начальника управління культури Тернопільської облдержадміністрації Світлана Байталюк каже, особисто побувала у каплиці Святої Трійці в Любліні. Каплиця Святої Трійці за ідеєю короля Владислава Ягайла дуже цікаво поєднана готична архітектура з каноном розпису Східної церкви. Я думаю, відповіддю на це запитання є те, що все-таки король Владислав, він є праправником нашого короля Данила. І те православна якась відка в його баченні все-таки зробила прогрес, і це унікальний шедевр світового мистецтва. Серед представників творчих спілок, які прийшли на відкриття виставки, тернопільський художник Михайло Дирбавка. Мене на цій виставці вразило повідомлення про те, що ця капличка реставрувалася біля 100 років. Це викликає повагу і шану і тих людей, які це робили, але одночасно заставляє задуматись над тим, як ми відносимося до нашого спадку, адже на Тернопільщині більше 30 тільки замків. Нам треба зберігати це, любити свій край, пам'ятати про те, що було на цих землях, як було. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.